Леся українка, конвалія. Прославою конвалія під дубом високим, захищаюся від негоди під віттям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, її рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесла конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Ой, на балі весела музиченька грає, конвалії та музика бід на серце крає. Тож панночка веселому вальсі закрутилась, а конвалію ловко повяло схилилась. Промовила конвалія, прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний. Та й замовкла, байдужою панночка рукою, тую квіточку зів'ялою кинула додолу. Може й тобі, моє пано, колись доведеться, згадай ту конвалію, як щастя минеться.